У неділю вранці, в 5 ранку, я включила газову плиту для того, щоб зробити чаю дитині. Ми збиралися на вибори. Тоді на конфорках вогонь не спалахнув, розповідає Ольга Мірецька. Довелося вмикати електрочайник. Ним жінка користується досі. Готуємо ми на пароварці, на мікроволновці, в чайнику електричному. Якщо я буду одночасно включати всі прибори, значить у нас система в під'їзді електрична просто згорить. Сьогодні мешканці п'ятиповерхівки зібралися поблизу будинку, аби вирішити проблему з газопостачанням, яке припинилося 31 березня. Про події того дня розповідає Олександр Черненко. Без 15:07 я почув шорох біля в дворі. Я виглянув, побачив аварійку «Черкасигаз». Я побачив, як вони з лісницями бігали і перекривали крани. Тому що ще один кричав: ну що там, все? Каже, давайте швидше. Це підтверджує Павло Валенчук. У чоловіка у цьому будинку мешкає мама. Якась стороння особа, ніхто не знає, хто ця стороння особа, пошкоджує газове обладнання, вентиль там або трубу, після чого приїжджають представники «Черкасигаз» і перекривають постачання газу, будинок залишається без газу. Замість того, щоб відновити це постачання, з'являються оголошення на під'їздах, де написано, що треба всім мешканцям переукласти договір. Зі слів Павла Валенчука, мешканці готові укласти договір, якщо їх ознайомлять з положеннями документа. Люди налаштовані подавати до суду, додає він. Не зрозуміло, що це за договір, який буде тариф, на яких умовах буде це обслуговування далі здійснюватися, чи це одноразовий буде якийсь платіж, заплатити там скільки, по 90 чи 92 гривні з кожної квартири, щоб це все відновити, чи це постійно треба буде, чи це річне обслуговування. Директор ПАТ «Черкасигаз» Сергій Буян пояснює, працівники підприємства крани у будинку не перекривали. Поновити газопостачання не можуть, оскільки немає договору на обслуговування внутрішньобудинкових мереж, який повинні укласти мешканці до 1 травня, згідно із новим законом про житлово-комунальні послуги. Раніше це здійснювалося на базі тарифу, який виділяли НКРЕКП для підприємств газорозподільних. Нас зобов'язували ці роботи робити, і у нас були відповідні договори з СУБами. Тобто ці кошти платилися завжди, просто був інший спосіб їх отримання. Зараз ми не маємо права, у нас нема договорів на обслуговування, тому ми не можемо приступити до жодних робіт. Необхідно в першу чергу скоригувати споживачів ПАТ «Черкасигаз» в дану установу для укладання безпосередньо прямих договорів. Все. Як тільки ці договори будуть укладені, і я скажу, що з боку КП Придніпровських шин, працівники ПАТ «Черкасигаз», ми вже на своєму технічному рівні зробимо максимально швидко відновлення газопостачання. Зі слів Сергія Буяна, у Черкаському і Чигиринському районах та обласному центрі станом на сьогодні мешканці 107 будинків уклали договір. За умови підписання документу, газопостачання у будинку по вулиці Амброса, 7 відновлять через 2-3 дні. Договір на обслуговування ГРМ, так званих, тобто газорозподільних мереж, це ті труби, які безпосередньо, по яким транспортується газ до квартири. На будинок такого розміру, як Амброса 7, він коштує від 12 до 14 тисяч гривень на 3 роки. Ну, відповідно, якщо розкинути це на квартири, це буде 2 або 3,5, так, до 4 гривень в місяць з однієї квартири. Ольга Котляр, Максим Шевченко, новини.